Привіт! M1 Music Awards News знову в ефірі. Весь тиждень ми збирали для вас найцікавіші новини з життя наших зірок. І просто зараз готові поділитися найважливішими новинами останніх днів. У студії для вас, як завжди, працюють Андрій Чорновол та Маша Виноградова. Починаємо випуск. Сьогодні у випуску все, що лишилось за кадром головної музичної події року. Матюкаюсь на нервне. А також найгучніші концерти тижня, творчий ювілей Валевської. Люди чекають від мене нових пісень. Завершення туру казки та великий сольник Сергія Бабкіна. Що він лізеть? Нос висується во все. У мене таке враження, що говорити про M1 Music Awards 4 сезони ми можемо нескінченно. А точніше, рівно до наступної церемонії вручення статуеток від каналу M1. Незважаючи на те, що весь минулий випуск був присвячений головній музичній події року, нам є про що розповісти вам і сьогодні. І для багатьох саме такі деталі церемонії є найцікавішими. Адже просто зараз поговоримо про те, що відбувалось за лаштунками. Подробиці бекстейджу M1 Music Awards 4 сезони просто зараз у випуску. День, до якого готувались цілий рік, промайнув наче мить. Церемонія нагородження премією M1 Music Awards гучно відгриміла у столиці, залишивши по собі незабутні емоції. Якщо вважатися акредитованими журналістами, то у нас задіяно в організації проведення премії M1 Awards 2200 чоловік, із яких 250 журналісти, всі остальні – це учасники і команда, які готують премію. Останній тиждень перед церемонією технічний персонал фактично ночував у палаці спорту. Не розслаблялись і топові зірки, готуючись до свого виступу з ранку до ночі. Врешті шоу вразило на всі 100, проте найцікавіше лишилось за лаштунками. Останні приготування до виходу на сцену – напружена атмосфера та хвилювання. Це те, що відбувалось поза кадром. Ми волнуємося, тому що для нас це перше таке грандіозне виступлення, і ми дуже раді і просто повинні зажечь це шоу. Зрителі видять все, як ми, мабуть, чувствуємо і бачимо, знаходясь во время виступлення на сцені. Номер нам дався нелегко. Ми готували, це огромна декорація, це огромний масив на сцені, це нові костюми, це нові аранжировки. Я дякую М1 за те, що в нас, в артистів, є хоч раз в рік така площадка для виступу. Ті найскладніші і найсучасніші технології, які сьогодні є тут на сцені, це просто мрія для кожного виконавця з'явитися на такій сцені. Ми робимо вигляд, що ми дуже впевнені, що все так і повинно бути, але насправді дуже величезне хвилювання, але це так прикольно. Запалювали на M1 Music Awards 17 найкращих українських виконавців, у тому числі і гурт «Время і стекло». Поки зірки морально налаштовувались на виступ, технічний персонал за лічені секунди вивозив масштабну декорацію для номеру групи. Матюкаюсь на нервне почеві. Напружена атмосфера панувала і перед виступом Монатіка. Його балет в останні хвилини перед виходом на сцену вкотре відшліфовував усі танцювальні рухи. Шлаг за лаштунками був перед номером групи «Антитіла». Сотні дітей, одягнених у костюми різних народів світу, заполонили весь простір за кулісся. Що в нас на сцені досить багато дітей, тому трошки є переживання, звичайно. Але ми мали багато репетицій, вони все знають і настроєні на те, щоб максимально зробити красивий номер. Особливою церемонія стала для її незмінної ведучої Олі Цибульської. Вперше за 4 роки артистка виступила на сцені M1 Music Awards із сольним номером. На сцені я настільки ввійшла в раж, що розбила кахон, на якому грав мій музикант. Це дуже дорогий іменний інструмент, який там передавали з покоління в покоління. В результаті орган зайшов до мене в гримерку за такими очима і сказав, такої гарячої жінки в мене ще не було. За лаштунками церемонії вирувало дійсно окреме життя. І побачити його можна буде у спецпроєкті M1 Music Awards Backstage із Мілою Єремеєвою 7 січня о 19-й годині. Нещодавно статуетка M1 Music Awards побувала у космосі. Перевіримо, які з наших зірок космонавти.
ти зірка. Я не зірка, я космонавт. Це космоборщ. Звари мені борщ. Наплакали, як то кажуть. Мізинцем? Так, так, спокійно. Парік була? Боже! Серце з іншої сторони. Я отримала тільки що музичний оргазм. Дякую! А от телеверсію самої церемонії нагородження премією M1 Music Awards 4 сезони можна буде побачити в останній день цього року. 31 грудня о 21 годині. Тільки на M1. Хочу нагадати, що партнер церемонії M1 Music Awards 4 сезони Collins саме для тебе. Ви ж пам'ятаєте, що протягом майже усього грудня ми у прямому ефірі розігрували круті подарунки від партнера церемонії та телеканалу M1. Так ось, на цьому сюрпризи не завершились. Чимало активності ми підготували для усіх відвідувачів M1 Music Awards. Про це далі у випуску. Вже два тижні церемонія нагородження премією M1 Music Awards лишається найбільш обговорюваною подією українського шоу-бізу. Прихильники досі лишаються під враженням від незвичних, вишуканих та стильних образів знаменитостей на червоній доріжці церемонії. Вона тривала протягом 2,5 години. Зіркові дефіле глядачі мали змогу побачити у прямому ефірі каналу M1. А от для гостей церемонії у Палаці спорту була облаштована спеціальна зона від партнера M1 Music Awards Collins саме для тебе. Бренд традиційно підтримує музичні заходи. Коли ми узнали, що є можливість війти в партнерство з M1 Music Awards, ми безумно обрадувалися, тому що розуміємо, що наші клієнти – це 100% любителі музики українського качества музикального контенту. Кожен відвідувач церемонії мав змогу сфотографуватися у величезній джинсовій кишені. Для гостей церемонії M&A Music Awards ми вирішили зробити маленький сюрприз і привести небольшой інтерактив. Ми вибрали таку локацію, як джинсовий карман Collins. Кожен хоче почувствувати себе як-то інакше. Чому б маленьким чоловічком в кармані Collins себе не почувствувати, провести отличне час і йти з веселої фотографії. Ще одним приємним сюрпризом для відвідувачів M1 Music Awards став розіграш ексклюзивних брендованих рюкзаків від Collins та M1. До речі, саме такі рюкзаки мали змогу отримати всі, хто придбав квитки на церемонію. Протягом грудня у M1 Music Awards News відбувались розіграші крутих подарунків. Ну а я нагадую, що партнер церемонії M1 Music Awards Collins саме для тебе. І, звісно ж, незабутні емоції глядачам подарувало власне шоу. 17 топових українських артистів підготували ексклюзивні постановки із використанням масштабних декорацій, спецефектів, піротехніки та навіть тривимірної графіки. M1 Music Awards 4 сезони побачили 4 мільйони телеглядачів та інтернет-користувачів. Ну і до інших новин тижня. Вже 5-й благодійний вечір до Дня Святого Миколая влаштувала співачка Камалія. Артистка M1 Agency влаштувала не тільки благодійний аукціон, усі виручені кошти від якого спрямують на допомогу Центру дитячої кардіології та кардіохірургії. Під час свого виступу на вечорі Камалія ще й презентувала абсолютно свіжий трек. Докладніше про прем'єру від Камалії та про благодійну діяльність далі у M1 Music Awards News. У столиці відбувся 5-й благодійний вечір співачки Камалії до Дня Святого Миколая. Цього року артистка збирала гроші для допомоги Центру дитячої кардіології та кардіохірургії. Кожен раз волнення присутствує, кожен раз волнуєшся, як все вийде, як все пройде, як прозвучить, скільки ми денег зберемо, вот, звісно, і наскільки подобається гостям. Концертна програма складалась із найвідоміших хітів Мадонни. Камалія виконала їх у супроводі живого бенду. Тематику наших вечеров, то это были там песни Джеймс Бонда, то это какие-то новогодние песни, еще что-то, какие-то всемирные хиты. А в этом году мы выбрали не случайно хиты Мадонны, так как в этом году ей исполняется 60 лет, юбилей. Окрім цього, Камалія влаштувала ексклюзивну прем'єру свого нового україномовного треку «Вільна». Сина, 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 стала я.
чтобы он стал гимном для всех женщин. И это украиноязычный трек, он есть и на английском языке, это совершенно свежая моя работа, и вы увидите новую Камалію. Собираюсь удивлять каждый раз. Під час вечора традиційно відбувся аукціон із ексклюзивними лотами. За 5 років на благодійних вечорах від Камалії було зібрано понад 100 тисяч доларів. А загалом фонд співачки надав допомогу лікарням та сирітським притулкам на суму більше ніж 500 тисяч доларів. Одразу двома гучними концертами у столиці відзначила свій творчий ювілей співачка Валевська. 15 років на сцені. Я сама кажу і не вірю у ці цифри. Впевнений, не тільки тобі одній не віриться. Але як би там не було, ювілейні концерти із промовистою назвою «Палала шоу» вже відбулись. І ми, звісно, не могли їх проігнорувати. Репортаж просто зараз у M1 Music Awards News. 3, 2, Валевська 2 дні поспіль збирала повні зали у столиці. Співачка відсвяткувала творчий ювілей, 15 років на сцені та презентувала оновлену музичну програму. Коли виходиш на сцену, тільки починаються перші 30 секунд, коли я побачила вже глядача, перші 30 секунд минаються, і я розумію, що я в себе вдома. А це мої прекрасні друзі, і хвилювання як рукою знімає. Головним треком усього шоу, звісно, стала пісня «Палала». Для Валевської вона досі має неабияке значення. Ми живемо в світі форматів. Формат в одязі, формат в розмові, формат в подачі себе, формат в музиці, формат у всьому. Ми маємо чомусь відповідати. А ця пісня, вона поза законами формату. Тому вона в мене стала головною, як моя мотивація до того, що якщо щось забороняють, то це не означає, що це не має місце бути і що люди це не полюблять. Навпаки, люди, вони відчувають серцем. Загалом пролунали як нові композиції, так і пісні, що вже стали абсолютними хітами. Дві остановки, «Желання збудуться» та інші. Це буде різних 4 блоки, які особлюють і відображують жінку, її різні прояви, її характер, її вдачу. А жінка буває різна, і вона може мінятися щосекунди, її настрій може мінятися і так само, і тут. Ми 4 пару року сьогодні будемо показувати. Зовсім скоро відбудеться прем'єра повноформатного альбому, до якого артистка включить виключно україномовні пісні. Люди чекають від мене нових пісень, які будуть приблизно такого ж самого змісту, заряджаючись, з глибоким змістом, не поверхневі. А у найближчих планах артистки – випуск нового кліпу «Лети». Його Валевська презентує вже у найближчий час. Далі у випуску – завершення туру «Казки» та великий сольник Сергія Бабкіна. Що він лізе? Нос висується на все. Нарешті першу у кар'єрі україномовну платівку Сергія Бабкіна змогла наживо почути і столиця. В межах туру на підтримку альбому «Музасфера» артист відіграв сольник у Києві. Зазвичай такими концертами ставлять крапку у турне. Проте Сергій вирішив трохи по-іншому сформувати графік виступів. Київ далеко не останнє місто в турне. Воно триватиме аж до лютого наступного року. Як «Музасферу» сприйняли у столиці? Далі у M1 Music Awards News. Великий концерт у затишній атмосфері. Сергій Бабкін відіграв 2-годинний концерт у столиці на підтримку свіжої платівки «Музасфера». Наш головний концерт в нашому турі – презентація нового альбому «Музасфера» в столиці, в Києві. «Палац Україна». «Палац Україна» Сергій Бабкін зібрав вперше у кар'єрі. До виступу музикант готувався дуже відповідально. Особисто слідкував за усіма технічними роботами. Я влазив в будь-яку дірку, залізав. Мені здається, хлопці, вся технічна група, всі, вони, мені здається, там немножко так про себе, що він лізе. Нос висується на все. Генеральну репетицію виступу виконавець завершив буквально за лічені хвилини до самого концерту. Треба почекатися, потім потрібно знайти час, щоб займатися йогою, посидіти, подихати, розп'ятися треба. Скільки вже? Ну, я розп'юсь, поп'ю чайку. Я поп'ю чайку. Хто хоче, теж піти. Вот. А перед виходом ми сюди робимо, да, вот, вот, раз, два, три, з Богом. Ну, така штука. Сергій Бабкін зі сцени спілкувався з публікою, жартував, танцював і, звичайно, виконував свіжі пісні з платівки «Музасфера». Зокрема, пролунали треки «Друже», «Прошу не перенеси, друже», та
Єви і Адами. Пішлось і без хітів Сергія Бабкіна «Де би я» та «Привіт, Бог». Моя найголовніша задача сьогодні – це зробити, щоб люди, всі, які прийшли сьогодні, вони йшли після концерту воодушевлені, во-первых, і з якоюсь надіждою, що не все потеряно. Наразі всеукраїнський тур артиста на підтримку нового альбома продовжується. Попереду у Сергія Бабкіна близько 15 концертів у різних містах України. Завершаться гастролі тільки у лютому наступного року. Далі поговоримо, певно, про найбільш гучний концерт тижня. А як по-іншому можна назвати сольник гурту, який виборов одразу дві статуетки на M1 Music Awards 4 сезони. Команда, яка отримала прорив року, автори найкращого хіта 2018-го – проект «Казка». Завершили свій всеукраїнський карма-тур. Квитків на шоу, до речі, не лишилось в продажі ще задовго до самої події. Наш репортаж із концерту, на якому усі в один голос плакали. Далі у випуску. Гурт «Казка» завершив всеукраїнський тур повним солдаутом у столиці. Музиканти вкотре потішили прихильників найяскравішими хітами та навіть влаштували ексклюзивну прем'єру. В цей вечір «Казка» вперше зазвучала англійською мовою. Зі сцени було презентовано сингл «Apart». За словами солістки гурту Олександри Зарицької, випуск англомовної пісні планувався вже давно. Втім, момент все одно вийшов хвилюючим. Пролунали також абсолютні хіти «Карма», «Дива», «Мовчати». А от композицію «Плакала» музиканти зіграли у рок-стилі. За останній рік гурт «Казка» отримав неабияке визнання по всьому світу. Рекордна кількість переглядів відеороботи «Плакала», високі місця в чартах, перемога у номінації «Нові імена» премії «Золота жар-птиця». Ну і, звісно, одразу дві статуетки – «Прорив року» та «Хіт року» на церемонії M1 Music Awards 4 сезони. І ми маємо для вас ще одну неймовірну новину. Ви безпосередньо можете вплинути на новорічний плейлист каналу М1. Ми даємо нашим глядачам унікальний шанс скласти власний рейтинг найкращих кліпів року. Завантажте додаток InRating, зареєструйтесь там та голосуйте за улюблені кліпи. Саме за вашими вподобаннями ми складемо чарт ТОП-100, який вийде в ефір 31 грудня. Голосування триватиме з 17 по 30 грудня включно. Ось таким вийшов тиждень, що минає в українському шоу-бізі. Якщо ви думаєте, що артисти вже із головою поринули у корпоративи, або як вони їх самі називають, йолки, то ви глибоко помиляєтесь. На найближчий час заплановано чимало гучних подій. І про них ми обов'язково розкажемо в наступному випуску. Тож не пропустіть, у четвер о 20:30 тільки на М1. Побачимось у M1 Music Awards News. Па-па, бувайте!